Мої вітання всім. 27 день травня на календарі. Якими подіями запам'ятався цей день нашим журналістам, дізнаєтеся сьогодні у вечірньому випуску програми «Час». Тож, далі про таке. Тверезий чи п'яний водій? Алкотест проти лікарів. Пенсійна паніка. Виплати на Хущині. Відкриття спортивного майданчика. Розвиток спорту. Проблеми освіти. Причини недофінансування галузі. Урочисті лінійки, прощання з «Альма-Матер», випускний для школярів, вартість довгоочікуваного свята. В Ужгороді викрили масштабне виробництво коньяку, вилучивши тисячі пляшок фальсифікату. Вчора, 26 травня, понад 70 співробітників управління захисту економіки у Закарпатській області спільно зі слідчим управлінням Національної поліції провели масштабне викриття підпільних гуралень міста, де виготовляли фальсифікований коньяк марок «Тиса», «Ужгородський» та «Закарпатський». Вилучено 400 літрів готової продукції до розливу, 800 пляшок готової продукції, понад тонни рідини, схожої на коньяк, понад 3 тисячі марок акцизного збору, понад 3 тисячі етикеток з торговими знаками «Тиса», «Закарпатський», «Ужгород» і «П'ятизірковий». Ну і грошові кошти, які отримані були від реалізації даної продукції. Крім цього, в гуральнях знаходилися гроші. Суму всього вилученого майна наразі оцінюють. Найбільший цех виявлено на вулиці Гагаріна. Виробництво розгорнули у недобудованому приміщенні. Паралельно із виготовленням алкогольної продукції на об'єкті працювали будівельники. Велося будівництво. Виготовляли алкоголь зі спирту та есенції, що забарвлювала напій та додавала коньячний смак та запах. 50-літрові бочки зі спиртом розводили у 200-літрових ємкостях, розливали товар у пляшки, що вже були у використанні. Та розберігалися в антисанітарних умовах, скляні пляшки мили у спеціальних ваннах без використання проточної води. Цього року правоохоронці вже виявляли постачальників фальшивих спиртних напоїв. Однак це перший випадок, коли вистежили весь шлях зловмисників. Це фактично понад 5 тисяч порожніх пляшок. Це є пляшки, це є етикетки, це є підроблення акцизні марки, це є сировина. І ми відстежили весь шлях від закупівлі самого скла, самої цієї продукції, самої сировини. От, і саме виявлені станки, виявлені в цехах засоби для клеєння, для розливу. От, і ми відслідкували, відстежили все від початку і до кінця. Суму збитків слідчі тільки встановлюють. Проте двоє із шести зловмисників уже затримані, інші – під слідством. Санкція статті, що загрожує зловмисникам, передбачає позбавлення волі від 8 до 12 років. В Ужгороді патрульна поліція затримала водія, який, за їхніми словами, виявився на підпитку. Під час проходження алкотесту вміст алкоголю в крові становив 0,2 проміли. Але після огляду у нарколога тест показав 0,46 проміли. Незважаючи на це, за словами лікаря, у водія не виявлені ознаки алкогольного сп'яніння, що й дало підставу визнати водія тверезим. На цьому фоні між поліцією та обласним наркологічним диспансером стався конфлікт. Ситуацію досліджувала Тетяна Легеза. На одній із вулиць Ужгорода поліцейські зупиняють водія, щоб той був свідком при освідченні на стан алкогольного сп'яніння іншого водія, з яким вже працювали патрульні. Проте у потенційного свідка також були помітні ознаки сп'яніння. На прохання поліцейських пройти алкотест чоловік відмовився, але погодився його зробити у медичному закладі. Спиртні напої вживали? Ні. Бадрагер продуєте? Сертифікований прилад драгер, який вимірює алкоголь? Ні. Що? Не будете тут? Наркодиспансер йдете? Ні. Він пройшов тест у медичному закладі у Закарпатському обласному наркологічному диспансері, і результатом було 0,46 проміли при дозволеній законом нормі 0,2. Це не є нормальна позиція лікарів, так само як ми не задоволені такими результатами, оскільки водій по факту є нетверезим. Але, на жаль, у заключенні лікар у висновку сказав, що водій тверезий, хоча в нас є документи, у нас є фото із печатками, з підписами лікаря, який освідував. Також чітко було чути та видно, що він підтвердив, що вміст алкоголю в крові 0,46 проміла.
В обласному наркологічному диспансері підтверджують кількість виявленого алкоголю – 0,46 проміле. Однак, на думку обласного нарколога, щоб визнати у водія стан алкогольного сп'яніння, потрібні й інші ознаки, яких лікар не виявив при обстеженні. 0,2 проміле – це є привід, щоб його привезти в наркодиспансер на освідчення. Крім того, це є одна з ознак. Якнайменше три ознаки мають бути – порушення артикуляції мови, неадекватна поведінка, гіперемія обличчя, є щонайменше 3-4 ознаки має бути для того, щоб визнати людину в стані сп'яніння. Клінічних ознак інших у цієї людини не було. Лише запах з ротової порожнини. Однак правоохоронці не розділяють думку лікарів і впевнено стверджують, що висновок неправильний. Адвокати заявляють, що стверджувати про нетверезий стан можна з результатом у 0,3 проміле. Є окрема стаття і є чітко визначена норма. До 0,2 – це норма, визначена законом, яка буцімто ще не впливає на водія, на його психічний стан, на його реакцію, яка буцімто не впливає під час керування автівкою. Натомість 0,2 – це вже є верхня межа, і все, що за нею знаходиться. Ознак як таких може не бути, але водія у цьому випадку вже на 100% відомо при такому показнику, що є вміст алкоголю або на нього впливає якась інша речовина. Алкогольне сп'яніння є в тому випадку, якщо воно є більше 0,03 проміла. Разом з тим, дійсно передбачена процедура, що має бути визнані всі ознаки, але головною ознакою, якщо особа йде в медичний заклад, то по інструкції передбачено, що визначення йде ступеню алкогольного сп'яніння його наявності чи відсутності на основі відбору лікарем-наркологом біологічного середовища. Власне, навколо визначення стану водія зараз розгорівся справжній скандал. У наркодиспансері дізнаємось, що лікар написав рапорт про те, що на нього з боку поліцейських здійснювався тиск, щоб той визнав нетверезий стан водія. Поліція заперечує такі дії. Хочу запевнити усіх, як громадян, так і журналістів, що у нас немає окремого завдання стосовно того, аби розпочинати акції, спрямовані проти когось. Єдине, що ми робимо, це стежимо за тим, аби попередити злочинність, і вживаємо всіх заходів, аби дотримувалося порядку. Дуже добре, що є написаний лікарем рапорт чи доповідна записка головному лікарю, який зобов'язаний для вирішення цієї ситуації направити відповідне, значить, подання до працівників патрульної поліції, що стоячої інстанції до головного управління чи до відділу внутрішньої безпеки, щоб провели перевірку. Але водночас бажано було, щоб в лікаря-нарколога, який проводив огляд і, як ви говорите, що зі слів було відповідний тиск, то що було підтверджено якимось свідками. Наразі відділ моніторингу патрульної поліції готує пакет документів до прокуратури. Оскільки правоохоронці вбачають у діях лікаря наркологічного диспансеру непрофесійне ставлення до виконання своїх обов'язків. На Тячівщині у пожежі ледь не загинула жінка з дитиною. 26 травня до рятувальників надійшло повідомлення про загорання житлового будинку у селищі Буштино. Вогонь охопив кухню, де в той час перебувала онучка власниці помешкання. Мати, яка знаходилася у сусідній кімнаті, схопила свою 7-річну доньку і вибігла на вулицю. Разом з дитиною вони отримали опіки ніг першого та другого ступеня важкості. Каретою швидкої допомоги їх доставили у Тячівську районну лікарню. Вогонь також встиг знищити вікна, двері та домашнє майно на площі близько 70 квадратних метрів. Причину виникнення пожежі встановлюють правоохоронці. Ситуацію з пенсійними виплатами на Хущині прокоментувала тамтешній начальник управління пенсійного фонду Алла Ріжко. Вона повідомила, що наразі ні в місті Хуст, ані у Хустському районі проблем із виплатами пенсій немає. Більше того, днями вони повністю завершили фінансування виплат за травень поточного року. 27 тисяч пенсіонерів Хущини вчасно і в повному обсязі отримали свої кошти. Тему продовжить Вікторія Василинець. Заяву міністра соцполітики Андрія Реви на початку тижня стало підставою для занепокоєння українців, зокрема тих, хто вже перебуває на заслуженому відпочинку. Адже міністр заявив, що Україна опинилась за крок до катастрофи з пенсійними
пенсійними виплатами. Дефіцит пенсійного фонду на сьогодні складає 145 мільярдів гривень, як його погасити питання. Проте кількома днями пізніше пан Рева дещо заспокоює пенсіонерів. За його словами, виплати будуть і надалі стабільними. Забезпечуватиме їх уряд. Щодо ситуації з пенсійними виплатами, до прикладу, на Хущині, то наразі критичною її ще не називають. Адже днями тамтешнє управління пенсійного фонду повністю завершило вже і фінансування пенсій за травень поточного року. Дідусі, бабусі отримали пенсії вчасно, в повному розмірі. На сьогоднішній день у нас готуються матеріали, тобто відомості. 30 травня ми будемо формувати заявку на потребу, скільки нам необхідно коштів для виплати вже червневої суми пенсії. І ситуація на рівні Хуського району стабільна, позитивна. Тобто критичної ситуації в районі немає. Начальник Хуського управління пенсійного фонду запевнила, всі 27 тисяч пенсіонерів отримали свої кошти вчасно. Оскільки нещодавно збільшила сума прожиткового мінімуму, то з травня дещо зріс і розмір. Проте не для всіх. Далі пряма мова. Значить, 88% отримали підвищення. Підвищення це становило приблизно 40-48 гривень доплати. Сума змінювалась, прожиткового мінімуму з 1074 на суму 1130. Просто хотілося б зазначити, що сума мінімальної пенсії і сума прожиткового, і цифра прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб – це є не одна і та ж сама сума. Тобто, якщо пенсіонер має в загальному повний стаж, а повний стаж для жінки – це є 30 років, а для чоловіка – це є 35 років, тоді він може розраховувати на те, що його пенсія буде дорівнювати прожитковому мінімуму непрацездатних осіб. Інші пенсіонери, в яких стаж не менше 15 років, а це, до прикладу, 18 чи 20 років, але який менший за повний, на жаль, не можуть розраховувати на такі підвищення. Це не стосується пенсіонерів, які отримують пенсії по інвалідності і пенсії, які отримують по втраті годувальника. Тобто там гарантовано виплачується їм прожитковий мінімум непрацездатних осіб. Щодо ситуації по проведених перерахунках, ці перерахунки проводилися в автоматичному режимі, тобто пенсіонер не було потреби йому звертатися до пенсійного фонду, надавати якісь документи і так далі. Наступне підвищення, як ми знаємо, прожиткового мінімуму очікується в грудні 2016 року. Так само це буде проведено в автоматичному режимі. Але Ріжко зазначає, місячна потреба у них в управлінні наразі становить 36,7 мільйонів гривень. Це на фоні інших великих міст чи більшості районів України порівняно невелика сума, яку виділяють із державної казни. Навіть ці невеличкі підвищення, як ми говоримо, це 6% від прожиткового мінімуму різниця, вона тягне за собою мільйони. На нашому рівні це 1 мільйон гривень. Тобто це підвищення потягло збільшення виплати на 1 мільйон гривень. Я розумію, що людям це не відчутно, бо декому, можливо, додалося гривня, декому 3 гривні, декому 50 гривень, то всім індивідуально. Тобто ці перерахунки здійснюються в індивідуальному порядку. Це не як раніше було, що всім під одну лінійку. Не маєш стажу, не маєш підвищення. Маєш повний стаж, відповідно, рівень твоєї пенсії буде підвищуватися. До слова, власними коштами Пенсійний фонд України забезпечений на 112 мільярдів гривень. З 1 серпня на закарпатських митницях вводять систему «Єдине вікно», аби побороти корупцію. Мова йде про автоматизовану систему, що передбачає здійснення всіх видів митного контролю. Так, за рішенням уряду, із 1 серпня митний, санітарно-епідеміологічний, ветеринарно-санітарний, фітосанітарний, екологічний та інші види контролю здійснюватимуть за допомогою IT-системи митниці. Нововведення також передбачають, що час на прийняття рішення щодо здійснення відповідного виду контролю складає 4 години. А в іншому випадку застосовується принцип мовчазної згоди, тобто система автоматично надає позитивне рішення про проведення відповідного виду контролю. Огляд товарів проводитиметься не пізніше, ніж через 24 робочі години від запропонованого підприємством часу. Це стосується всіх контролюючих органів. В уряді очікують, що запровадження єдиного вікна на митниці дозволить уникнути корупції, звести до мінімуму людський фактор при прийнятті рішень митниками та скоротити час проведення митних процедур. Нагадаємо, на перевалах Закарпаття створюються зони тимчасового митного контролю для ефективнішої боротьби із контрабандою підакцизних товарів. Берегово вдруге за рік відвідав держсекретар Міністерства людських ресурсів Угорщини і соціальних питань Кароль Цібере.
Чиновник сусідньої держави вчергове підтримав закарпатських угорців. Високопосадовець привіз для потреб соціальної кухні 50 пакунків із довгостроковими продуктами з загальною вагою 750 кілограмів, яких вистачить для тримісячного функціонування закладу. Стільки ж отримали вихованці дошкільного закладу номер 5. Під час перемовин із представниками органів місцевого самоврядування йшлося і про подальшу матеріальну підтримку діяльності соціальної кухні, історичних церков краю, організацію літнього відпочинку школярів, що будуть здійснювати через релігійні громади та інші види допомоги. Зокрема, угорський уряд виділяє 3 мільйони форентів на організацію літнього відпочинку учнів, ще мільйон передадуть на дитяче харчування вихованців дитсадків. Угорці сприятимуть також придбанню сучасної карети швидкої допомоги, утримувати яку буде реформатська громада Закарпаття. Новий комплексний спортивний майданчик зі штучним покриттям площею 900 квадратних метрів розмістили на шкільному подвір'ї Ясінянської ЗОШ, що на Рахівщині. Побудували майданчик для занять фізкультурою і спортом тут за бюджетні кошти. 520 тисяч гривень виділили із обласного бюджету, решта – за рахунок селищної ради. Місцеві кажуть, завдяки цьому у молоді зросте інтерес до фізичного виховання та здорового способу життя. На відкритті нового майданчика була Яна Шершун, яка розкаже більше. День 26 травня увійде в історію селища Ясіня як початок підготовки юних місцевих чемпіонів до майбутніх всесвітніх спортивних досягнень. Якщо чесно, ми до цього йшли 12 років. Спочатку планувалося відкриття лише футбольного майданчика. Однак в ході встановлення вирішили дати можливість розвиватися і іншим видам спорту. Ми закупили обладнання, сільрада виділила ще додаткові кошти, аби був і волейбол, і баскетбол, і гандбол, і теніс, і футбол. Ну і так все стало, що з Божою поміччю сьогодні ми його відкрили. Присутній помічник народного депутата України Василя Петьовки Михайло Штевко, який вручив дітям такий необхідний спортивний інвентар, зокрема передав комплект футбольних, волейбольних, гандбольних і баскетбольних м'ячів та 4 набори ракеток та м'ячиків для великого тенісу. Це є дійсно взірець для району, для інших районів. Я вам бажаю успіхів на цьому спортивному майданчику, і не тільки на цьому, а на рівні області, на рівні України. Не обійшлося і без народного депутата України Василя Васильовича Петьовки, тому що саме завдячуючи йому, а також депутатам обласної ради, було виділено кошти на його будівництво. Та найголовніше на таких заходах – діти, для яких, власне, все це і робилося. Я дуже вдячний, що зробили такий майданчик, що ми маємо можливість тут пограти і продовжити свою кар'єру. Надіємося, що тут будуть файні турніри і ми тут маємо переможцями на своїй районі, на районних змаганнях і областях. Буду грати в футбол, баскетбол, великий теніс. Спортивний майданчик зі штучним покриттям площею 900 квадратних метрів побудували за кошти обласного бюджету та селищної ради. До речі, за домовленістю адміністрацією школи доступ до майданчика матимуть усі охочі. Тому займатися спортом зможуть усі жителі селища. Нестача підручників, не виділені державою кошти для фінансування харчування у школах, закупівлю шкільних автобусів, а також фінансування ПТУ – це ті проблеми, з якими цьогоріч зіткнулися освітяни краю. Про найскладніший за довгий період навчальний рік розказала на зустрічі із пресою директор департаменту освіти і науки Закарпатської ОДА Ганна Собкова. 2015-2016 навчальний рік на етапі завершення. Більше 150 тисяч випускників стануть на стежку дорослого життя цього року. А поки діти думають, що буде далі, в управлінні освіти області констатують, цей рік був одним із найважчих. У середині цього навчального року наші центральні органи влади видали закон України. У грудні 2015 року було внесено ряд змін, котрі не сприяли розквіту освіти, а навпаки, котрі створили масу проблем. Цим законом було відмінено обов'язкове безкоштовне харчування для учнів перших-четвертих класів. Харчування в школах за рахунок держави залишили хіба що для дітей із малозабезпечених сімей. Органи місцевого самоврядування, на плечі яких лягло це питання, передбачених коштів у бюджеті не мали. Юридично-правової підстави, як вирішити це питання, у законі теж нема. Відтак в області розробляли окремі програми. Чиновниця зазначає, віднайти додаткові гроші цьогоріч таки вдалося. Проте як бути в наступному? Наразі
увазі питання часу. Та це не єдина шкільна проблема 2016. Було заявлено, що до 1 вересня усі учні будуть з підручниками. На жаль, так не сталося. І підручники для учнів 4-7 класів ми отримали тільки, нова редакція, тільки лютий-березень, різні назви по-різному. І отримали ми всього-навсього 47%. І знову ж таки ця проблема, яку зазвичай вирішували за рахунок держави, лягла на плечі органів місцевого самоврядування, як і фінансування ПТУ. Із 1 січня 2016 року було прийнято закон, яким передбачено фінансування професійно-технічної освіти фінансувати із бюджетів міст тих, де знаходяться ці ПТУ. Ну, а після цього січня почалися звернення, листи, листівки. Мери міст не мають коштів у бюджеті на це фінансування. Від облдержадміністрації декілька звернень уряду, Кабінету міністрів, Міністерства освіти. Закупівля шкільних автобусів – ще одна проблема. Навчальні дошкільні заклади теж постраждали через нововведення. Таких закладів на теренах області вкрай мало. А через неналежне фінансування цьогоріч вдалося відкрити тільки 2 садочки. Батьки учнів зізнають, навчальний рік пройшов доволі складно, зокрема через відсутність багатьох підручників. Застарілими підручниками школа забезпечувала в повному обсязі, новими за новим зразком – ні. Це правда, але батьки кожен шукав вихід самостійно. Ми йдемо, прогресуємо, але тим не менше, щоб дійсно були забезпечені повністю, щоб діти могли самі довчити, добачити, щоб вони орієнтувалися в підручниках. Ну, це, скоріше всього, до влади питання. Буде тому, що вони мають продумати механізм фінансування. Це саме головне. Буде механізм фінансування, то має працювати економіка, бізнес, тоді все буде добре. А тим часом учні радіють початку канікул та діляться своїми враженнями від навчального року. Подобається в школі? Подобається. Там багато друзів. І у нас дуже строга, але справедлива вчителька. Сьогодні, 27 травня, останній дзвоник пролунав у 668 школах Закарпаття. Цьогоріч школу на Закарпатті закінчили понад 156 тисяч випускників, з них більше 13 тисяч дев'ятикласники. Атестати про повну загальну середню освіту отримало понад 8,5 тисяч закарпатців, з них 451 нагороджені медалями. Як пройшли урочисті лінійки у закарпатських школах, бачили наші журналісти. Сьогодні крокують подвір'ям рідної школи, а вже завтра на стежку дорослого життя. Останній дзвоник – день щасливий, проте водночас сумний. Не стримуючи сліз, учні прощаються з рідною школою. Переживання, таке, певний такий страх перед майбутнім, що станеться. Куди вже треба поступати, думати, куди. Доволі так переживаю. За вчителями, класом. Це не перед, це атмосфера. Звичайно. За уроками, за цими криками на перерві особисто, а за вчителями. Все-таки останній раз в школі, ну, сумувати точно буде за нею. Багато хто вже визначився із своїм майбутнім. Хтось ще в роздумах. Проте сьогодні думки тільки одні – прощавай дитинство. Зі сльозами на очах спостерігають за лінійкою батьки. Велика радість, потіха, емоції дуже великі. Дуже. А про вашу дитину нам трохи? Учень, хлопчик, учень 11 класу, Ангур Юра. Що побажаєте всім випускникам? А поки сумують випускники, радіють закінченню навчального року найменші учні школи. Час канікул настав. Рік пройшов, що ми повчилися і скоро вже переходимо в другий клас. Ми хочемо на літні канікули купатися, відпочивати. Писати, робити те, що нам задали. Найкращих учнів школи за участь у різноманітних конкурсах, олімпіадах нагородили грамотами, медалями. Інформаційних технологій. Таке враження, ніби чарівник махнув паличкою і пролетів рік. Але за тим роком
є велика персональна праця і моїх колег, і всіх тих, кого називають учасниками навчально-виховного процесу, всіх вас, учнів, від 1 до 11 класу. Завітали цього дня на свято до ЗОШ номер 2 і партнери з Угорщини. Говорили не тільки про щасливу мить останнього дзвоника. Урочисто підписали угоду про співпрацю. Ми весь час і кожного року виділяли кошти для цієї школи. Я впевнений, що в цьому році ми продовжимо цю роботу. А родзинкою цього року є те, що та річ, яку ми рік тому почали, нам вдалося її реалізувати. І ми побудували угорський клас і почали вчити мову своїх сусідів. Декілька днів тому ми домовилися з керівництвом вашої школи про співпрацю, і у вересні ми підпишемо угоду. Ми дуже хочемо, аби наші учні та вчителі мали можливість обміну. Вчителі вітали дітей теплими словами. В свою чергу школярі сказали «дякую» піснями та танцями. Останній дзвоник у ліцеї – це свято не тільки випускників, а й педагогів, ліцеїстів та батьків. Я би хотів сказати большое спасибо, в першу чергу, офіцерам за те, що вони вчили воєнному ділу настоящим образом. Учителям поблагодарити за їх професіоналізм, видержку і терпіння. Ліцеїстів поблагодарити за їх прилежання, настойчивість. Самі хлопці, які сьогодні проводять останній свій день навчання у ліцеї, кажуть, задоволені, що декілька років тому потрапили сюди. Те, чому їх навчили тут, знадобиться в подальшому житті. Випускник Денис обіцяє не забувати свою альма-матір. Навчання тут мені дало міцний стержень на майбутнє і велику основу для проходження подальшого життя в університеті і в інших навчальних закладах. Я потім буду приїжджати сюди, як буду вчитись в іншому навчальному закладі, бачитись з офіцерами і з іншими викладачами. Підтримати хлопців прийшли також і їхні батьки. Пані Валерія каже, радіє, що її син обрав саме цей ліцей. Я дуже щаслива, що мій син навчається у цьому ліцеї. Я спокійна за нього. Я знаю, що він зробить усі уроки, що він у хорошій фізичній підготовці, що він продовжує займатися спортом. І я за нього дуже впевнена, що його майбутнє у хороших руках. Продовжили урочистості спільною молитвою, після якої владика Феодор благословив молодих юнаків на добру долю та світлі звершення. Ви стали мужніми, стали більше досконалими, тому що особистість формується, починаючи зі школи і закінчуючи будь-якими учбовими закладами. А ми добре знаємо, що тут особистість загартовується в дусі патріотизму, в дусі мужності. І тут людина, порівнюючи, з якою вона прийшла, звідси виходить зовсім інакшою. Також владика нагородив відзнаками співробітників та вихованців закладу, після чого ліцеїсти показали прийоми, яким вони навчилися. Колективним співом та маршем учні ліцею завершили урочистий захід. Учнівські форми, бантики, квіти, концертна програма, усміхнені і заплакані обличчя випускників – це все те, без чого свято останнього дзвоника не проходить ніде. Незважаючи на напружену підготовку до ЗНО, діти все-таки знайшли час організувати і свято. В цьому році в нас 39 випускників. Відповідно, два класи – це 11-й А-клас і 11-й Б-клас. Не дуже багато в нас учнів, але вони всі дуже хороші, навчені. І я надіюся, що у майбутньому вони стануть хорошими фахівцями. Згадали сьогодні й про інші процеси, які проходять у краї і безпосередньо зачіпають освітню сферу регіону. Ви бачите, які зміни відбуваються навіть у сфері освіти. Відбуваються вони тому, що проходить децентралізація влади в Україні, і тому питання навчальних закладів віднесені до місцевих об'єднаних територіальних громад. А випускники радо ділилися своїми враженнями та планами на майбутнє. Так, все пройшло так, як ми планували, так, як ми хотіли. Нам все дуже, дуже все сподобалося. Важко прощатися з школою, з дитинством. Тепер залишається дочекатися результатів ЗНО і можна вступати у доросле життя не менш цікаве і насичене. Три десятки випускників цього дня прощалися з школою назавжди. Більше ніколи їм не сісти за парти своєї альма-матер і не бігати коридорами на перерві. Для цих уже по-справжньому дорослих дівчат та хлопців починається нове життя.
повернулися як гості. Не буде такого, що ми прийдемо в школу, вийдемо на цю лінійку. І є трішечки сум, тому що важко все ж таки йти своїх рідних стін. Ну, я знаю, що ми повернемося через декілька років, щоб знову згадати, як ми тут вчилися. Зараз для них починається все ще з того паперу. І тільки їм обирати, ким бути в майбутньому. Та от Оля вже давно все вирішила. Її мрія – стати журналістом. Я на сцені виступаю вже від 8 років, тому хотіла би поступити саме на цей факультет, тому що в центрі уваги і завжди спілкування із людьми. А от її однокласник теж усе давно для себе вирішив. Кілька років поспіль він посилено вивчає право та готується стати хорошим юристом. В майбутньому хочу піти по стопам батька і стати юристом, а саме СБУ. Працювати. Попри те, що більшість випускників ще не знають своїх результатів ЗНО, їхні учителі та наставники впевнені, оцінки будуть високі. Позаяк ці учні, переконує заступник директора, час у школі даремно не гаяли. Сама держава ставить їх у такі рамки, що наші учні повинні здати зовнішнє незалежне оцінювання на високий рівень, щоб продовжити навчання десь у вищих учбових закладах або в закладах першого-другого рівня акредитації. Також наш випускник має усвідомлення і те, що він є людина розумна, освічена, яка має опанувати всі новітні технології, то, що перед нами і є. Прощальний дзвоник – це і радість, і сум водночас. Попереду на юних чекає відкрите, і часом буремне життєве море. Та головне, щоб фундамент, закладений педагогами, залишався міцним. Наші учні повинні усвідомити, що вони українці, і продовжувати розбудову нашої держави саме лягає на плечі нового випускника, сучасного випускника. І от нарешті 11 років навчання, долання потужного граніту науки позаду. Попереду з останнім дзвінком відкривається нова сторінка у житті кожного випускника. Прощалися зі школою і на Хущині. У районному центрі загалом шкільне свято відзначили 4400 учнів. Цього року у місті 17 претендентів на золоту медаль, 6 – на срібну. Хуст має більше півсотні переможців третього етапу всеукраїнських учнівських олімпіад і 7 переможців четвертого етапу. У міській ЗОШ номер 2, зокрема, останній дзвоник пролунав для більше 500 учнів. На заході нагородили призерів олімпіад з окремих дисциплін, як міських, так і обласних, а також переможців різних конкурсів. Подякували цього дня також і педагогам за зусилля на шляху до учнівських перемог. Останній дзвоник – щастя для випускників, однак для батьків це неабиякий стрес, адже щороку сума на святкування цієї події зростає. Наші журналісти намагалися з'ясувати, скільки коштує випускний цього року. Якщо порівнювати випускний вечір сьогодні і років 10 тому, то, звичайно, різниця відчувається не лише у сумі витрат, а й у самому підході до такого заходу. Наприклад, останніми роками стало популярним запрошувати різні розважальні колективи для проведення таких свят. Багато замовлень телефонують, нас замовляли. У нас є всього 3 дуета, які можуть працювати в нашій організації, і всі 3 зайняті вже були за рік. Отже, скільки доведеться викласти середньостатистичному 11-класнику, за пам'ятний вечір ми намагалися з'ясувати у самих випускників. В середньому близько 20 тисяч гривень, якщо враховувати витрати на мене і на моїх батьків. Ці витрати передбачають сукні у мене, у мами, костюм для тата, ресторан, оплату ресторану, оплату ведучих в ресторані, оплату фотографа, котрий буде фотографувати виключно мене, і оплату фотографа, котрий буде фотографувати з класом. Ну, плюс на альбом гроші, тому що альбом теж близько 600 гривень. У хлопців все-таки ситуація простіша. Не доведеться витрачатися на макіяж, зачіску і манікюр, хоча виходить також не дешево. Костюми на сьогодні, на жаль, дорогі досить. Вийшло десь біля 3000, ну, на ресторан приблизно 1000. Сукні, прикраси, зачіски, макіяж, костюм, взуття, ресторан, розважальна програма, фотографи, квіти – ось неповний перелік того, на що доведеться витратитися в ході випускної кампанії. В середньому батькам доведеться викласти близько 10 тисяч гривень для організації пам'ятного вечора для їхніх чад, який переважно по всій області відбудеться вже у суботу 28 травня. На цьому ми завершуємо інформаційний випуск. Бажаємо вам вдалих вихідних і хорошого настрою. Дякую за увагу. На все добре.